17 вересня професійне свято відзначили рятівники, співробітники Міністерства з надзвичайних ситуацій. Все день з самого ранку вінницькі рятувальники вишукували у колони пожежно-рятувальну та спеціальну техніку та влаштували парад на центральній вулиці міста. Під звуки маршу та оплески вінничан пройшов соборною парад МНСників. Так рятувальники відзначили своє професійне свято. Пожежники йшли трьома колонами. Спочатку професіонали, далі їхні наступники – курсанти. За ними проїхали 25 одиниць спеціалізованої техніки. А ті, хто не встиг роздивитися автомобілі спецпризначення, могли це зробити на площі Театральній. Тут, окрім рятувальних машин, було представлено спецформу, захисні костюми та прилади різного призначення. Нагодою приміряти пожежну каску скористався вінничанин Андрій Слюсар. В свої 12 років хлопець встиг визначитися з головною справою в житті – стати пожежником. Мені ця робота подобається. А чим сам? Тушити. А людей рятувати? Далі святкування продовжилось в театрі імені Садовського. На урочистостях були присутні рятівники та їхні родини. Кращі представники галузі отримали подяки та нагрудні знаки за професійні заслуги. Привітати народних захисників прийшли представники влади. Губернаторові Вінниччини Миколі Джизі навіть пощастило отримати медаль за увагу до проблем працівників служби МНС. Ви свій подвиг робите практично кожен день, навіть може цього і не замічаючи. Я хочу побажати, щоб ви всі, хто працює на цій достатньо відповідальній і важкій ділянці служби, щоб ви всі поверталися додому. Вас чекають, не забувайте про це. Будьте людяними. Керманичі міста та області виступили зі словами вдячності та поваги рятівникам. Побажали їм завжди бути готовими допомогти людям та дотримуватись головного девізу – запобігти, врятувати, допомогти. Я можу вам сказати, що МЧС Вінницької області, міста Вінниці перевірений часом. Я можу підвести, напевно, проміжкову риску, сказати, що ви надзвичайно є надійні, ви надзвичайно є професійні, і ви готові сьогодні подолати будь-яку надзвичайну подію. Добра, здоров'я, радості, успіхів і всього самого найкращого. Свято у нас! Від душі прийміть найщиріше вітання у день вашого професійного свята. Здоров'я вам, удачі, впевненості, посад вам, зірок на погони. І хай вас Бог береже. Свято! А далі для рятівників почнуться робочі будні, в яких звичайною справою є героїзм та подвиг щодня.